Доброго вечора. На годиннику 19:00. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події цього дня. Кава за 17 тисяч. Президент України прогулявся центром Хмельницького. Безвісти зникли. У селі Ярославка Летичівського району тривають пошуки старости села. Тренери в масках та дезінфектори при вході. На Хмельниччині відновили роботу спортивні зали. Відремонтувати дорогу від Хмельницького до Кам'янця-Подільського цьогоріч мають на Хмельниччині. Про це сьогодні під час зустрічі з президентом України сказав керівник Державного агентства автомобільних доріг України Олександр Кубраков. У другий день робочого візиту на Хмельниччину гарант перевірив ремонтні роботи дороги М-12. Вона є частиною транспортного коридору «Go Hegeway». Подробиці в сюжеті. Частину дороги, яка пролягає через Хмельниччину та з'єднує Одесу з Гданськом, сьогодні інспектував президент України Володимир Зеленський. Глава держави в оточенні охорони та місцевої влади спілкувався з керівником Державтодору України. В цьому році ми робимо всі необхідні майже 100 кілометрів. Ми знаходимося тут, це окружне місто Хмельницьке, робимо цю ділянку. І робимо цю ділянку, починаємо її робити з 1 липня. Чому вона окремим кольором виділена? Вона робиться за кошти Світового банку. Протяжність ділянки дороги, яку ремонтують в області, 23 кілометри. М-12 є частиною транспортного коридору «Go Highway». Інтенсивність руху автівок на добу – 7 тисяч, каже керівник Державтодору України Олександр Кубраков. Додає, до грудня цього року планують закінчити ремонт. Наступного візьмуться за дорогу в напрямку на Житомир. Я сам її проїхав. Я розумію, що вона не така ідеальна, як ця дорога, яка буде, але вона ще зиму простоїть. Це там, де ми вчора їхали, що пам'ятаєте, стара погана дорога. Погана дорога. Робимо проєкт, робимо... Що ти нас готуєш до зими? Як наші правоохоронці з посадками, вони нас постійно готують. Ні, я не готую. Я приїхав повністю з Києва, через Житомир і сюди. Тобто, дійсно, її потрібно робити з боку Житомира. 40 років працює водієм Сергій Вознюк. Говорить, станом цієї ділянки дороги задоволений. Та в області є і проблемні місця. Ми вже дивіться, ми живемо, там невозможно вже. Голос, дивіться, вже сякі роблять. Ще на 2012 рік мав бути, коли футбол, і досі пор цю дорогу не зробили. На ремонт 23 кілометрів дороги М-12 з державного бюджету взяли 1 мільярд 182 мільйони 700 тисяч гривень. Розповідає виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Валентин Данилюк. Додає, на якому етапі роботи наразі. Ми фактично знаходимося на стикі ділянок. Позаду нас за кругом є ще три ділянки, по трьом ділянкам там є активні роботи. Працюють вже підрядники з середніми шарами асфальтобетону. Ми проходимо всю дорогу, спочатку йдемо в середніх шарах, для того, щоб потім вже піти фінальний, фінішний шар з ЧМА і закрити ці питання. Далі стануться розмітка, організація дорожнього руху і так далі. Тобто основна там така вагома фінансова, скажімо так, складова дороги – це все ж таки влаштування асфальтного покриття. Генеральний директор підрядної компанії, що відповідає за ремонт однієї з ділянок дороги, Юрій Клімов, говорить, в основному виконані усі роботи, крім укладки верхнього шару. Зараз іде процедура здачі попередньо виконаних робіт. Тут присутствує лабораторія організації, яка називається «Дорожній контроль якості». І після того, як вони нам видадуть протокол, що знизу все зроблено гарно, ми покладемо верхній шар, зробимо розмітку, поставимо знаки і плануємо до 15 червня ввести її в експлуатацію. До ремонту 1 кілометра дороги залучали більше 100 робітників та 60 одиниць техніки, додає Юрій Клімов. Керівник Автодору України Олександр Кубраков розповідає, ремонт яких доріг на Хмельниччині в пріоритеті. Ми поговорили, побачили, що насправді пріоритетна ділянка все ж таки на цей рік – це Хмельницький, Кам'янець-Подільський, вона повинна бути зроблена повністю. На наступний рік плануємо робити якраз повністю дорогу від Житомира до Хмельницького, привезти її в ідеальний стан. Зустріч з президентом на дорозі М-12 тривала близько 30 хвилин. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, вчора та сьогодні на Хмельниччині з робочим візитом перебував президент Володимир Зеленський. Зокрема, під час візиту глава держави відвідав будівництво дитячого садочку у селі Давидківці Хмельницького району та зустрівся з представниками бізнесу регіону.
Володимир Зеленський сказав, що готовий заплатити штраф за те, що попри карантин пив каву у приміщенні кафе і був без маски. Йдеться про візит до однієї з кав'ярень Хмельницьку напередодні. Він та ще кілька чиновників, включно з головним санітарним лікарем Віктором Ляшком, були без захисних масок та не дотримувалися дистанції. Вчора Володимир Зеленський приїхав у Хмельницький із дводенним робочим візитом. Прогулявся центральною вулицею Проскурівською, а потім зайшов у кафе. Це фото потім з'явилося на офіційній фейсбук-сторінці Офісу президента. На ньому Володимир Зеленський, голова його офісу Андрій Єрмак, його перший заступник Сергій Трофимов, голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет і мер Олександр Семчишин. На задньому плані видно головного санітарного лікаря Віктора Ляшка. Всі без масок, в руках президента чашка з кавою. Сидять вони не на терасі, а в приміщенні кафе, що заборонено правилами карантину. Я готовий віддати штраф, якщо щось порушило, да. Ну, мені сказали, запросили, я зайшов, все там перевірив. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко сьогодні пояснює, зайшли з перевіркою. Ми вчора йшли по вулиці, хотіли взяти кави до себе. Ресторатори, як і інші бізнес, хочуть відкритись раніше. Вони звернулись до нас, кажуть, дивіться, ми вже готові виконувати ваші норми, які ви опублікували. Ми просто зайшли перевірити. Ви подивіться, було все дотримано так, як прописано в наших нормах. Я сидів подалі, контролював. Зверху. А це кав'ярня «Лемур». Всередині приміщення порожньо. Відвідувачі приходять, роблять замовлення і виходять з ним на вулицю. Ну, ви ж тільки що були, ви бачили, да, що відвідувачі можуть зробити замовлення, але у закладі поки не дозволяємо сидіти, тому що чекаємо з нетерпінням 5 числа для того, щоб могли наших гостей пригощати в закладі. В такому разі, чому вчора у вас пан президент разом з мером і санітарним лікарем викликав у серединку? По-перше, для нас у всіх, я думаю, так як і для вас, це був сюрприз, приємний сюрприз. І от як би ви вчинили на нашому місці? Що ви вигнали би? Тому що для нас це, по-перше, приємно. Чому саме наш заклад вибрали? Тому що ж багато закладів є. Ось тому ось так. З іншого боку, виходить, що карантин не для всіх, президента і мера це не стосується? Ви знаєте, я думаю, що ви можете це питання задати президенту або його команді, і вони вам так само дадуть відповідь. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин коментує вчорашнє відвідування кафе так. Один з власників чи власник запросив безпосередньо прийти подивитися, наскільки кав'ярня реально готова до відкриття з 5 червня, як дотримуються карантинні норми, наявність там дозаторів, відстаней і так далі. Власне, зайшли, подивилися, поспілкувалися, зайшли в масках насправді. Звичайно, що коли вже пригощалися кавою, то маски зняли, тому що пити каву чи будь-який інший напій в масці, в принципі, природньо неможливо. От і все. Про відповідальність за порушення додає. Знаю, що є велика кількість звернень до правоохоронних органів. Правоохоронні органи дійсно повноважні карати порушників карантину згідно постанови Кабміну і статті 44/3 Кодексу про адміністративні правопорушення. Якщо, скажімо так, наш спільний візит буде визнаний як таким, що порушує правила карантину, то справедливо буде скласти на кожного протокол про адмінправопорушення. Відповідати за порушення правил карантину мають як відвідувачі, так і власники закладу, каже юрист Ігор Коліушко. Тут можна розглядати притягнення до адміністративної відповідальності і керівників чи власників цього закладу громадського харчування, і в принципі і самих відвідувачів. Тому що обов'язок в громадському місці, тобто в приміщенні, перебувати в масці до сих пір ще не скасований у нас. Віктор Пономарьов, Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, уряд України поки що забороняє закладам громадського харчування приймати відвідувачів у приміщеннях. Дозволено тільки літні майданчики. За одним столом можна сидіти не більше 4 відвідувачів. Штраф за порушення карантину становить від 17 до 34 тисяч гривень для громадян і від 34 до 170 тисяч для посадових осіб.
У коментарі Суспільному стосовно ситуації з кафе «Речник МВС України» Артем Шевченко додав, заступник голови МВС України Антон Геращенко, коментуючи журналістам цю ситуацію, нічого не говорив про власника кафе, а лише зазначив, що поліція вивчить візит Зеленського у кав'ярню в Хмельницькому та оштрафує президента, якщо виявить порушення. Хто саме встановлюватиме вину як президента, так і власника кав'ярні в порушенні карантинних вимог, Артем Шевченко не уточнив. Наразі хмельницькі правоохоронці не складали протоколів про порушення карантинних норм ані на власника кав'ярні, ані на Володимира Зеленського, ані на посадовців, які разом із ним пили каву, розповів Суспільному начальник Хмельницького міського відділу поліції Василь Пташчук. Візит президента України Володимира Зеленського на Хмельниччину носить як інспектаційний, так і політичний характер, вважає кандидат політичних наук, доцент кафедри філософії та політології Хмельницького національного університету Ольга Заславська. Додає, саме від учора Хмельницький обласний осередок політичної партії «Слуга народу» почав юридично існувати та отримав голову нардепа від Хмельниччини Сергія Мадзія. Отже, на думку Ольги Заславської, політична складова у приїзді глави держави таки простежується. Ми з вами можемо припустити, що однією з функцій цілого візиту президента України на Хмельниччину є якраз представлення нового голови обласного осередку для партійного функціоналу і для широкої громадськості. Ну також, тобто ми можемо констатувати початок передвиборчої кампанії. Вже 25 жовтня 2020 року заплановане проведення чергових місцевих виборів. Тому партія «Слуга народу» вступає в передвиборчу боротьбу. Окрім цього, ми можемо виділити, напевно, інспектаційну функцію у візиті президента, адже президент повинен тримати руку на пульсі і не просто знати зі слів, що відбувається в регіонах, а сам пересвідчитись в цьому, адже це сприяє продуктивності роботи на місцях. Отже, візит президента носить комплексний характер, ми можемо виокремити політичну функцію, тобто початок передвиборчої кампанії, також інспекційну функцію і економічну, адже з точки зору інвестиційної привабливості Хмельницька область є неймовірно потужною і перспективною, зокрема в галузі туризму. Також Ольга Заславська не відкидає того, що візит президента, який вперше в історії нашої області тривав 2 дні, це можливість особисто знайомства з ймовірними кандидатами на майбутні вибори та у крісло голови Хмельницької обласної адміністрації. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. На Хмельниччині станом на 18.30 від COVID-19 одужало ще 6 пацієнтів. 3 з Шепетівського району, по 1 людині із міста Хмельницького, Славутського та Білогірського районів. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 501 випадок на COVID-19. З них 302 особи одужало. Від початку пандемії маємо 11 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 498 випадків COVID-19. 9-ту добу поспіль тривають пошуки безвісти зниклого старости села Ярославка Летичівського району 28-річного Василя Коротуна. Про це Суспільному розповіла сестра зниклого Тетяна Рибак. За її словами, його зникнення може бути пов'язане з роботою. Подробиці далі. Старосту села Ярославка Летичівського району Василя Коротуна перед його зникненням бачили з невідомим чоловіком, каже батько Василя. Додає, того дня син збирався на сесію селищної ради. Встав. Одівся і зібрався йти на роботу. Виніс волоко і пішов на низ. Мав їхати в Джибіж на виконком. Бачили люди, що він там стояв, ще з якимось чоловіком. І де дівся? У сільській раді Меджибіжської ОТГ, до якої входить Ярославка, Василь так і не з'явився. Востаннє його бачили на автобусній зупинці у Ярославці. Ми бачимо тільки одну з причин, яка пов'язана саме з роботою. І не знаю, з чим саме, можливо, з тими земельними ділянками, але тільки з роботою.
Одноосібно жодних земельних питань староста не вирішує, каже заступник Меджибіжського селищного голови Олександр Ткач. Було звернення від старости Коротуна Василя Васильовича щодо погодження стосовно надання дозволу на виготовлення технічної документації по землеустрою городів, які обробляються нашими громадянами більше 15 років. Відповідно до цього, староста тільки дає звернення на сесію, а всі рішення щодо земельних питань приймаються колегіально депутатами селищної ради. Василь – неконфліктна людина, каже місцева мешканка Ярослава Грушко. Спокійна людина, спокійний хлопчисько. Ні з ким ніколи не було ніяких конфліктів. Він собі ходив тут і казала одна мені жіночка, він був як батюшка на ісповіді. До нього приходили, всі розказували, всі розказували завжди. А що з ним зробилося, я не знаю. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Суспільне звернулося до Нацполіції області, аби отримати коментар стосовно пошуку посадовцям. Начальник сектору комунікацій Нацполіції області Інна Глега сказала, що нададуть коментар після отримання офіційного запиту. Наразі відповідний лист Суспільне направило на прес-службу поліції. Тренери в масках та дезінфектори при вході. На Хмельниччині відновили роботу у спортивних залах. Таке рішення прийняли на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації Хмельницької облдержадміністрації. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова. Як працюють спортивні зали після відновлення роботи та як намагаються дотримуватися санітарних вимог під час карантину, бачила наша знімальна група. Хмельничанка Марина розповідає, що спортивні зали хоч і були зачинені, але під час карантину не закинула тренування. В першу чергу це харчування. Тонус організму і нормальний вигляд – це правильне харчування. Ну і по мінімуму старалася присідати. Плюс в мене маленька дитина, тобто це прогулянки в парк з коляскою, з візочком. Це менше 10 тисяч кроків не виходило. Так старалися. Дівчина каже, з нетерпінням чекала на відкриття залу. Дуже чекала, тому що це дуже великий заряд енергії. І плюс в період карантину, коли ми постійно сиділи вдома, то хотілося вже кудись піти і чимось активно позайматися. За словами власниці спортивного залу в Хмельницькому Анни Бітнер, працівники дотримуються вказівок Міністерства охорони здоров'я щодо відвідування тренажерного залу. Дезінфекція і обробка тренажерів відповідними засобами, також вологе прибирання дезінфікуючими. Наш весь робочий персонал ходить в захисних масках, рукавичках з усім дотримуванням вимог. Дистанція між людьми – 1,5 метра. У залі знаходиться на 10 квадратних метрів одна людина, тобто по нашій квадратурі це може бути не більше 38 людей одночасно. Ну і також перебування одної людини не більше 90 хвилин. Власник спортивного залу і тренер Володимир Мельник каже, що тримали зв'язок зі своїми підопічними під час карантину. Ми намагалися в такій онлайн-формі вести тренування, знімали людям невеличкі відеоролики, які давали змогу людям тренуватися і на природі, і в домашніх умовах. Володимир додає, при відкритті залу був хороший наплив людей. Всі були дуже зацікавлені, всі були довольні. Ми намагались максимально задіяти людей в роботу для того, щоб досягти результату, який був загублений під час карантину. Сертифікований фітнес-тренер Вадим Аштали розповідає, що найлегше повертатися у форму буде тим людям, котрі займалися елементарними фізичними вправами під час карантину. Спостерігається така тенденція, що люди приходять в зал і кажуть, що ой, а ми думали, що буде важче. А насправді воно не зовсім так і важко, якщо дотримувалися хоча б якогось мінімального правильного харчування і робили будь-яке навантаження, як мінімум зарядку. Якщо в людини під час карантину взагалі не було ніякого режиму, що в харчуванні, що в фізичному навантаженні, то, звичайно, це, в принципі, нелегка справа. Трохи трудів прийдеться приложити для цього. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30.